У Дніпрі встановили ще одне Wi-Fi-дерево. Розмістили його на проспекті Поля біля парку ракет. Вартість конструкції – 3 мільйони 700 тисяч гривень. Закупили три такі дерева ще торік влітку. Одне встановили на Європейській площі, інше – на набережній. Смарт-скульптури працюють як ліхтар і роздають інтернет. Від них можна зарядити гаджети та викликати поліцію за допомогою кнопки SOS. Нову конструкцію нині тестують.